Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» і наша постійна рубрика «Антифейк». Нещодавно компанія «Нюнем» змінила дизайн своїх упаковок, і тепер, окрім логотипу компанії, на них є також логотип компанії «Бас». Давайте розглянемо у цій рубриці нову упаковку. Отже, на оригінальній упаковці томату «Аксіома» від «Нюнемс» є наступна інформація. Логотипи «Басф» та «Нюнемс» відповідно, кількість насінин у упаковці, назва гібриду англійською, російською та українською, номер партії, назва культури. На зворотній стороні упаковки вказані терміни використання насіння, маса тисячі насінин, відповідність ДСТУ, умови зберігання насіння, обробка терамом та інформація щодо контактів компанії. Тепер давайте подивимося, як виглядає оригінальне насіння томату «Аксіома» від компанії «Нюнемс». Отже, оригінальне насіння, як ми бачимо, приємного помаранчево-рожевого кольору. Всі насінини гарні та непошкоджені. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінювати колір обробки насіння, тому не лякайтесь, якщо отримаєте упаковку з іншим кольором насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.